Слава Богу, народ Божий! Добре ви зробили, що прийшли сьогодні в Дім Божий. Хочу зачитати один текст Святого Писання і пороздумувати коротко з вами про те, що Господь хоче говорити сьогодні до нас. Буду читати з книги, з якої вже неодноразово сьогодні зачитувалися, це книга псалмів, і буду читати перший псалом. Це псалом Давида, російський переклад. «Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых, и не стоит на пути грешных, и не сидит в собрании развратителей. Но в законе Господа воля его, и о законе его размышляет он день и ночь. И будет он, как дерево, посаженное при потоках вод, которое приносит плод свой во время свое, и лист которого не вянет. И во всем, что он не делает, успеет. Не так нечестивые, но они, как прах, возметаемый ветром. Потому не устоят нечестивые на суде, и грешники в собрании праведных, ибо знает Господь путь праведных, а путь нечестивых погибнет». Такий текст я зачитав з псалмів. Ви знаєте, сьогодні дуже багато релігій, різноманітних течій поставлено в світлі для того, щоб людина могла знайти певний стан щастя, блаженство. В деяких релігіях цей стан називається як стан нірвани. Людина намагається щось зробити, певний час вона щось робить. В багатьох релігіях це вона причиняє зло своєму тілу, себе істязає для того, щоб здобути якийсь певний такий стан, певний стан, коли людина відчуває себе піднесеною. Що ж таке взагалі блаженство? Взагалі словники кажуть, що блаженство – це найвищий стан щастя. Тобто найвищий стан, коли людина переживає щось таке, таке щастя, яке не минає. Це не таке щастя, коли, наприклад, якщо взяти в світі такий якийсь приземлений приклад, особливо зрозуміють чоловіки, наприклад, якийсь чоловік, який не має достатньо коштів, але хоче придбати, наприклад, автомобіль. І ось він докладає певних зусиль, збирає ці кошти. Він думає, я придбаю автомобіль, і у мене таке щастя буде, блаженство. Я вийду, там всі скажуть, ого, оце він... Нічого собі, що він зміг здобути в цьому світі. А потім він, виявляється, купляє цей автомобіль, а виявляється, що до автомобіля ще й бензин треба. Автомобіль так чогось не хоче їхати. І сусід або краще купив машину. А потім проходить певний час, і виявляється, що машина ще з часом ламатися починає. Там щось уже димиться, там, можливо, щось поміняти треба. І виявляється, що ця машина замість того, щоб уже приносити щастя, приносить... Клопіт певний, вже голова болить, вже водій думає, як би її продати кудись, можливо, якусь заміну підшукати. Це хіба є блаженством? І знаєте, люди отак повсякчас, кожний день, вони шукають, певно, щоб здобути цей стан блаженства. Але Господь нам дав своє письмо, слово. І що він каже? «Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых и не стоит на пути грешных, и не сидит в собрании развратителей, но в законе Господа воля его, и о законе его размышляет он день и ночь». Господь, він люблячий батько. Він створив людину, людина є взірцем його творіння. Це найвище, найкраще, що він створив. Він не дивиться там на тварину якусь, на рослину, хоча людина певний час оцінює, дивиться на природу і каже, це набагато краще, ніж я. Це створено руками Творця, і багатьом людям здається, що це краще, ніж багато людей. Але Господь створив людину як взірець свого творіння. І сьогодні Він хоче, щоб кожен з вас, дорогі друже, щоб ти і я мали цей стан блаженства. Але тут, в цьому місці, є чотири умови, чотири дії для того, щоб знайти цей стан блаженства. По-перше, це три таких дієслова, яких я хочу виділити. Це «блажен муж, который не ходит на совет нечестивых, не стоит на пути грешных и не сидит в собрании развратителей». Ці три дії – не ходить, не стоїть. Тобто людина повністю себе посвящає Господу і відкидає все, все недобре. Все, що приносить цей світ, все, що приходить не від Господа, людина від цього відмежовується. Але ми бачимо тут також і декілька категорій грішників. Це совет нечестивых, путі грішних і собрання розвратителей. Насправді, це все, одним словом можна назвати, це грішне суспільство, грішний світ. Але ви знаєте, так само, як і, наприклад, в різних речах, наприклад, в науці,
в політиці, є різні певні ступені, наприклад, в науці. Може бути кандидат там наук, доктор наук. Так само і отут ми бачимо, що перше – це совєт нечестивих. Людина, вона так створена сама по собі, навіть християнин, що до нього певний час можуть приходити певні думки. Певні думки, які є не від Бога, і людина, як християнин, має від них якби відокремлюватися. Але якщо ми, перебуваючи вже з Господом, якщо ми вже очищені кров'ю Його, омиті, але до нас приходить певна думка якась, яка, якщо ми зробимо її, то ми якби будемо противоречити Слову Божому. Якщо ми вже приймаємо цю думку у своє серце, то це виходить, що ми вже йдемо на цей совет нечестивих. І тоді, виходить, ми втрачаємо цей стан блаженства. Також, що взагалі, якщо відкрити книгу Єва, 21 розділ, 14 по 15 віршик, це опис нечестивого. «А між тими не говорять Богу, отойди от нас, не хотим ми знати путей твоїх, що вседержитель, щоб нам служити йому, що пользи прибігати к нему». Ми бачимо, що це опис більшості людей в цьому світі. Люди, які нас оточують, це наші сусіди. В навчальних закладах це студенти, які з нами навчаються. Це ті люди, які нас оточують. Тобто ті люди, які повсякчас кажуть, Господа немає. Ми самі собі боги. Ми робимо те, що ми хочемо. Тобто це ті люди, які нечестиві. Далі, друга категорія – путі грішних. Якщо до нас вже прийшла певна думка, а ми потім, наприклад, стається так, що ми вже не те, що просто приймаємо якусь недобру думку, а вже робимо якесь зло, ми, виходить, стаємо на путь грішних. Коли ми вже своїми руками, своїми ногами, можливо, очами робимо певне зло, і вже не тільки для свого тіла, а вже робимо зло іншим людям, наприклад, ближній, нас хтось образив, і ми замість того, щоб воздати йому добро, ми воздаємо йому злом. Получається, ми вже стаємо на путь грішних. І найостанніша категорія – не сидіть в собранні розвратителі. Це якби найвища інстанція, коли людина вже здобула настільки, стала настільки гріховною, що вона вже не те, що не тільки собі не робить зло, не тільки оточуючим ближнім робить зло, а потім вона вже насищається і йде в церкву для того, щоб інших людей до себе завлікати. Різні лжеучення, єресі – це все проникає в церкву, насищає її. Люди хочуть ці розвратителі війти в зібрання для того, щоб розвращати. Але Господь каже, блажен муж, який не ходить на совет нечестивих, і не стоїть на путі грішних, і не сидить в собранні розвратителі. Але що для цього потрібно зробити? Якщо це вже є в нашому серці, якщо це вже якось, ми аналізуємо своє серце і бачимо, що якось ми, можливо, вже на той совет нечестивих попали. Ми ж маємо від цього відокремлитись, як от не попасти на той совет нечестивих, як не стати на цей путь грішних. І далі наступний вірших каже, «Ібо в законі Господа воля Його, і в законі Його розмишляє Он день і ніч». В законі Господа воля Його. Воля, взагалі, в цьому перекладі з грецької, якщо брати, це слово означає удовольствие, тобто бажання серця. Коли людина не просто читає Слово Боже, а коли у неї є спрага по Богу, і не просто вона десь біля закону цього, а написано в законі Господа. Тобто це не означає, що Біблія наша десь лежить на полиці дома пилиця, і ми там проходимо, чи навіть не пилиця, а лежить, і ми там з неї пилючку витираємо. Це навіть не означає, що коли ми беремо і просто читаємо Слово того, що чи нам батьки кажуть читати, чи ми просто самі розуміємо, що от за год маю прочитати стільки-то там, чи Біблію. Це означає, що ми маємо стан душі такий, коли ми шукаємо Господа, розмишляємо о законі Його день і ніч. Тобто стан душі, коли ми шукаємо Господа повсякчас. І далі написано, що буде нам, яке це блаженство. «І буде он, як дерево, посаджене при потоках вод, которое приносит плод свой во время свое, и лист которого не вянет, и во всем, что он не делает, успеет». Яке це благословіння бути блаженним у Господа? Деякі люди, вони вважають, що здобувши багато чого в цьому житті, вони стають блаженними. Але це не то блаженство.
Це блаженство не від Бога, це не то щастя. Це, як я вже казав, це щастя, яке ось зараз є, а потім воно минає. Потім людина розчаровується в житті. У неї щось стається, і вона розчаровується. А праведник, і той, хто блажений, він буде як дерево. І не просто сорняк якийсь, не просто якийсь будяк, не просто дичка якась. Коли з яблуні там, чи з дерева падає просто насінинка, якщо воно просто виростає з землі саме по собі, то виростає дерево недобре, у нього плоди потім кислі. Але тут написано, і буде он як дерево посажене. Господь, він люблячий батько. І він не просто кине там нас десь рости, а він нас бережно садить. І садить не просто в будь-якому місці, а садить при потоках вод, щоб ми могли питатися від Господа, здобувати. І далі написано, «Который приносит плод свой во время своє, і ліст которого не вянет». Листя – це окраса дерева. І насправді без листя дерево б не могло існувати. Листя – це в нашому житті, можна сказати, це те, що при житті нам дається. Тобто блажена людина, ми не просто маємо стан блаженства, це тобто коли щастя повсякчас. Яка б ситуація в нашому житті не сталася? Можливо, навіть щось нас підкосить, але там, якщо просто так привести приклад, хтось на ногу наступив, а ми замість того, щоб як всі люди відповісти щось недобре, з нас лється любов до цієї людини, з нас лється мир, тобто ми не втрачаємо оце щастя. І оцей лист, який не в'яне, це означає, що і при житті Господь благословляє. А також лист – це такий орган дерева, яким він сприймає сонячне світло, для того, щоб потім, якщо брат так, утворюється потім така речовина, яка називається глюкоза, яка потім переходить в плоди. Тобто для того, щоб принести плід для Господа, також, можливо, необхідно мати це листя. Тобто ми питаємося від Господа, ми беремо у Господа у потоків, але також ми в цьому світі здобуваємо певні знання, наприклад. Якщо ми здобули, наприклад, стали гарним лікарем, то ми можемо потім цими знаннями і послужити, і принести плід Господу. Того праведник буде як дерево, посаджене при потоках вод. І дуже важлива річ. І все, що він не робить, успіє. Ви знаєте, так часто трапляється так, що людина навіть прагне пізнати Господа, як я і читав раніше, хоче, щоб в законі Господа була воля його, а в законі його розмишлять день і ніч. Ну такий стан, що людина не може здобути цього. І в п'ятницю на розборі слова Андрій Дежнюк сказав таку цікаву річ, таку цікаву думку, що неможливо щось забрати, не поклавши туди щось інше. Тобто, якщо ми аналізуємо, що в нашому серці щось таке є, і ми хочемо його позбутися, то неможливо позбутися від цього, не заповнивши отой простір, те інше Господом нашим Ісусом Христом, Його любов'ю, миром. Тому ми маємо просити Господа про це. І далі ми бачимо певний контраст з 4 віршика. І бачимо, описується доля всіх тих інших людей, які не вибрали цю долю бути блаженними у Господа. І написано, «Не так нечестивые, но они, как прах, возметаемый ветром, потому не устоят нечестивые на суде и грешники в собрании праведных. Ибо Господь знает путь праведных, а путь нечестивых погибнет». Нечестивые, как прах. И не просто, а прах, возметаемый ветром. Вітер – це такі обставини в житті. Це може бути якась ситуація в житті, наприклад, там втратив роботу, чи десь посварився з кимось. Для нечестивих це, виходить, послужить як приткновення. Вони можуть розбитися, втратити всяку надію, віру. Багато людей в цьому світі, наприклад, навіть багатих, вони здобули певного, здобули багатства. Вони кажуть певний час, ми здобули всього, ми щасливі. А потім наступає певний момент, і навіть дуже велика кількість таких людей закінчують життя самогубством. Стається певна обставина, їх щось підкошує. І вони якби є розмітаємі цим вітром, але ціннішим. Якщо для чистих він служить тим, що буде їх розмітати, то для праведника і блаженного цей вітер навпаки послужить благословінням. Не устоять нечестиві на суді і грішники в собранні праведних. Така людина, коли заходить в місце святе, вона має бачити нас, Божих дітей, і вона не устоїть. Господь змінює серце. Ви знаєте,
Як читав віршиком раніше, нечистиве, як прах. Чи може дерево перетворитися в прах? Ви знаєте, хтось бачив колись, як горить дерево? Чи як дерево під'їдає черв'як певний? Може так статися, що коли не пильнувати, то можуть прийти такі обставини, і дерево може перетворити... Людина може сама допустити такі обставини в своє життя, якщо не буде пильнувати, і це дерево може перетворитися в прах. А от з праха дерево чи зможе людина створити? Чи може вона якось з нього зліпити? Навіть, можливо, якось би вона постаралась, там, з тирси якоїсь людина може спробувати якусь подобу виліпити. Але в цьому дереві не буде життя все одно. Але ви знаєте, наш люблячий Господь, Він створив людину з праха. І навіть якщо людина сьогодні допускає помилки в своєму житті, навіть якщо вона не попильнувала і повністю розбилася, Господь, Він є люблячий батько. Читаю Римлянам 5 розділ, 6 віршик. Ибо Христос, когда еще мы были немощны, в определенное время умер за нечестивых. Господь навіть сьогодні, Він здатний з цього праха зробити нове живе дерево. Він здатний посадити це дерево біля потоків вод. Він здатний сьогодні людині, яка є немощна, яка переживає певні обставини в своєму житті, Він здатний дати цій людині оцей стан блаженства. Але для цього людина має зробити певний крок. А після того, як прийме вона Господа, то Господь каже чотири речі, яка людина має зробити. Це блажен муж, який не сидить в собранні, не ходить на совет нечестивих, не стоїть на пути грешних і не сидить в собранні розвратителей. Но в законі Господа воля його, і о законі його розмишляє он день і ночь. Я бажаю, щоб кожен із нас він взяли ці слова до свого серця, щоб ми роздумували і пильнували за своєю ногою. І нехай нас всіх Господь благословить. Амінь.